Вже невдовзі півсотні державних службовців області будуть працювати по-європейськи. Цьому їх вчитимуть найкращі фахівці Польщі, які приїдуть на Рівненщину, аби роз'яснити чиновникам, як повинна функціонувати державна служба. Можливість перейняти європейський досвід державні службовці отримали завдяки підписанню тристоронньої угоди між Рівненською обласною державною адміністрацією, Національним університетом Острозька академія, а також гуманітарною академією в Пултуску. Скріпили угоди ректори цих вишів Ігор Пасічник та Адам Косески, а також очільник області Сергій Рибачок. Триватиме навчання управлінців рік. Окрім курсу лекцій, перед державними службовцями постануть і практичні завдання. Привчатимуть же працювати по-європейськи рівненських чиновників, окрім експертів з Польщі і освітяни з Острозької академії. Можливо, ми навіть зараз сьогодні недобре усвідомлюємо, наскільки це важлива угода зроблена. Це перша, я вже говорив сьогодні, перша ластівка в Україні, коли підписана угода про асоціацію. Адже угодою передбачено за гроші Євросоюзу навчити чиновників районної ланки, обласної ланки переорієнтувати своє мислення, свої навички, свої знання на Європу. Це про це забирає, я вже говорив, 188 годин лекційних, де будуть професори приїздити із Європи читати лекції. Це 1330 годин на самостійну підготовку, це будуть писатись наукові есе, будуть писатись реферати. Рівненщина стала першою областю, в якій польські освітяни навчатимуть держслужбовців бути справжніми європейськими чиновниками. Підписання такої угоди, каже керівництво Пултуської академії, є важливим етапом в умовах євроінтеграційних процесів в Україні. Для нас є великим защитом. Нам дуже приємно розпочати свою співпрацю з Острозькою академією, і ми дуже радіємо цій співпраці і очікуємо хороших результатів. Підписання цієї угоди є ще одним доказом тісної роботи України та Польщі. Тож вже незабаром приступлять до відбору перших 50 держслужбовців. Окрім того, зауважує голова Рівненської облдержадміністрації, на європейську освіту для чиновників з обласної казни гроші не виділятимуть. На це, ми сподіваємося, будуть виділені кошти європейського гранту, і таким чином ми зможемо підвищити рівень професійності державних службовців Рівненщини. Це такий пілотний проект, який дозволить наблизити якість надання адміністративних послуг до європейського рівня. Аналогічні угоди польські освітяни також підпишуть у Запоріжжі, Вінниці, Дніпропетровську та Львові. Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».